а я хочу бути місяцем. Ну, ти і місяць, сказав полковник, і кожна інша планета, що тобі до вподоби. Я покажу тобі, де вони на небі. Господи, доню, та про мене будь хоч цілим сузір'ям. Ні, краще я буду місяцем. У нього теж бувають прикрощі. Так, його прикрощі повторюються регулярно. Але щербатий місяць перед тим завжди буває у повні. А він іноді здається мені таким сумним отам, над каналом, що в мене аж серце щемить. А йому добряче перепало на віку. «Може, вип'ємо ще по одному Монтгомері?» – спитала дівчина. Аж тепер полковник помітив, що англійці пішли. Він нічого не бачив, крім її чарівного обличчя. «Отак тебе колись і вбити можуть», – думав він. Але з другого боку це нібито й зосередженість. «Та хай там як!» А не можна бути таким з біса необачним. «А чого ж?» – сказав він. «Можна й випити». «Від нього стає так легко на серці», – сказала дівчина. «У Чіпріані його добре готують, він діє навіть на мене». «Чіпріані дуже розумний». «І до того ж майстер свого діла». Колись він заволодіє всією Венецією. Ну, не всією, заперечив полковник. Тобою він ніколи не заволодіє. Ні, і ніхто інший, поки ти мене хочеш. Я хочу тебе, доню, але не хочу заволодіти тобою. Знаю, сказала дівчина. Я люблю тебе і за це. «Покличмо Етторе і попросімо його подзвонити до тебе додому. Ти скажеш їм і про портрет». «Так. Якщо ти хочеш одержати портрет сьогодні ж, я попрошу служника загорнути його і відіслати до тебе. А потім покличу до телефону маму, скажу їй, де ми повечеряємо, і коли хочеш, спитаю в неї дозволу». «Не треба», – сказав полковник. «Етторе, ще два найкращих Монтгомері з дрібними оливками. І подзвоніть, будь ласка, додому до цієї дами. Скажете нам, коли хтось підійде до телефону. І, будь ласка, швиденько». «Слухаю, пане полковнику». «А тепер, доню, давай веселитися». «Ми ж уже веселилися, коли ти його покликав», – сказала вона. Розділ 10. Вони йшли правим боком вулиці, що вела до Грітті. Вітер дув їм у спину і куйовдив дівчині волосся. Вітер розділив його на потилиці і метляв ним круги її обличчя. Вони йшли, поглядаючи дорогою на вітрини. Дівчина затрималася коло освітленої вітрини ювелірної крамниці. Там було багато старовинних коштовностей. Вони розглядали їх і, рознімаючи руки, показували одне одному найкраще з них. «Може, тобі чогось хочеться? Я можу вранці купити. Чіпріані позичать мені грошей». «Ні», – сказала вона, – «мені не хочеться. Ти ж усе одно ніколи мені нічого не даруєш». «Ну, ти багатша за мене. Я привожу тобі всілякі дрібнички з полкової крамниці і плачу в ресторанах. І катаєш мене у гондолі, і возиш по різних чудових місцях. А я й гадки не мав, що ти б хотіла отримати».
Ой, ну нічого ти не розумієш. Вони ж дісталися мені у спадок. Їх заповіла мені бабуся. А вона отримала їх від своєї матері, а та від своєї. А ти думаєш, приємно носити самоцвіти, що належали мертвим? Ніколи не думав про це. Хочеш, я віддам їх тобі, якщо ти любиш дорогоцінні камені? Для мене вони все одно, що паризька сукня. А ти ж любиш носити парадний мундир? Ні, не люблю. І шаблі не любиш носити? Ну, кажу ж тобі, що ні. Ну, тоді ти не справжній військовий, а я не справжня дівчина. І все ж, ну, подаруй мені щось надовго, щоб я могла його носити і радіти щоразу, коли надіну. Гаразд, сказав полковник. Подарую. От бачиш, який ти кмітливий, сказала дівчина. Як добре, що ти вирішуєш одразу. Візьми, будь ласка, мої смарагди. Носитимеш їх у кишені, як талісман. І мацатимеш щоразу, коли нудитимешся. Ну, на службі я рідко тримаю руки в кишенях. Я або кручу в руках стек, або показую щось олівцем. Але ж ти можеш іноді засунути руку в кишеню і помацати їх? Мені не буває нудно, коли я працюю. Так страшенно сушиш собі голову, що нема коли нудьгувати. Та ти ж тепер не працюєш? Так, тільки все роблю для того, щоб мене швидше списали в запас. Я все одно тобі їх віддам. Мама мене зрозуміє, я певна. Та мені не треба їй зразу про це розповідати. Вона ніколи не стежить за моїми речами. Ну, а покоївка їй не скаже. Мабуть, усе-таки мені не слід їх брати. Ні-ні, візьми, я дуже тебе прошу. Ну, хіба ж це порядно? Ну, це все одно, якби я сумнівалася, чи я дівчина. Все, що приємно для того, кого любиш, завжди порядно. Гаразд, сказав полковник. Я беру їх. І хай буде, що буде. Ну, а тепер скажи дякую, мовила дівчина і спритно, мов злодій, засунула йому в кишеню смарагди. Я взяла їх з собою, бо ще на тому тижні надумала віддати їх тобі. А каже, що думала про мою руку. Ну, не чіпляйся до слів, Річарде. Сором бути таким недотепою. Адже ти мацаєш їх рукою. Ну, невже ти одразу не здогадався? Ні, не здогадався. Твоя правда, я недотепа. А що б ти хотіла з цієї вітрини? Оте негринятко з чорного дерева в тюрбані з дрібних діамантів із маленьким рубіном посередині. Я носитиму його замість брошки. Колись усі жінки в нашому місті носили такі прикраси. За модель правило улюблене арапеня. Я вже давно мрію про нього. І хочу, щоб саме ти подарував його мені. Я пришлю його тобі вранці. Ні, подаруй мені його за обідом, перед від'їздом. Гаразд. Ну, а тепер ходімо, а то спізнимося на вечерю. Вони пішли рука в руці, і коли сходили на перший міст, в обличчя
З вітру й холоду вони зайшли до світлого й теплого вестибюля Грітті Паласу. «Добрий вечір, графине!» «Добрий вечір, полковнику!» – привітав їх портьє. «Сьогодні, здається, дуже холодно!» «Так», – відказав полковник і не приправив своєї відповіді солоним жартом про те, як саме холодно, або з якою силою дме вітер, що, звичайно, так тішило їх, коли вони були самі. Вони пішли довгим коридором, який вів до головних сходів і до ліфта. Праворуч був вхід до бару, вихід на великий канал і двері до ресторану. Із бару вийшов гран-маестро. На ньому був білий смокінг. Він усміхнувся і привітався з ними. «Добрий вечір, графине!» «Добрий вечір, полковнику!» «Здрастуйте, гран-маестро!» – відповів полковник. Гран-маестро усміхнувся і ще раз вклонившись сказав. «У нас вечерюють у барі в самому кінці. Взимку тут мало гостей, а ресторан занадто великий. Я залишив для вас столик. Якщо бажаєте, на закуску можемо подати доброго омара». «А він свіжий?» «Я бачив його вранці, коли його принесли з ринку. Він був іще живий, темно-зелений, і дивився на мене дуже неприязно». «Хочеш на закуску омара, доню?» Полковник піймав себе на тому, що назвав її дочкою. Це помітили і гран-маестро, і сама дівчина. Та для кожного з них це слово прозвучало по-різному. «Я охоче з'їм омара», – сказала дівчина. «Холодного, під майонезом. Майонез краще гострий». Вона сказала це по-італійському. «А омар – це дуже дорого?» – заклопотана спитала вона полковника. «Та, доню моя!» «Ану, помацай у правій кишені». «Я догляну, щоб він був не дуже дорогий», – сказав гран-маестро. «А то можу і сам за нього заплатити. Тижневої платні вистачить злишком». «Ні, його вже закупив Трест», – сказав полковник. Трест була кодова назва військ, що окупували Трієст. «Мені на це вистачить денної платні». «Засунь руку у праву кишеню і відчуєш, який ти багатий», – сказала дівчина. Гран-маестро зрозумів, що це якийсь їхній жарт, і мовчки відійшов. Він радів за дівчину, котру поважав, і радів за свого полковника. «Я дуже багатий», – сказав полковник. «Але як будеш мене дражнити, то я віддам їх тобі, отут, на очах у всіх. Вийму і покладу на стіл». Тепер він і сам дражнив її, з опалу кинувшись у контратаку. «Не віддаси», – сказала вона. «Ти вже їх полюбив». «Ну то й що? Я можу скинути з кручі найдорожче і піти собі, навіть не озирнувшись». «Не можеш», – сказала дівчина. «Мене ти не скинеш із кручі». «Не скину», – признався полковник. «Пробач мені за ці злісні слова». «Слова були не такі вже й злісні. До того ж, я тобі не повірила», – сказала дівчина. «Скажи краще, куди мені піти розчесатися? До жіночої кімнати чи до тебе?» «Куди хочеш?» «Ну, звичайно, до тебе. Я хочу подивитися, як ти живеш». «А що скажуть у готелі?» «У Венеції і так усе знають».
«Самі», – сказав полковник. «Я давно навчився керувати ліфтом». Доїхали вони щасливо, як не рахувати легкого поштовху на початку і того, що ліфт трохи не дотяг до площадки. Полковник подумав, оце так навчився. Треба ще підучитись. Коридор здавався йому тепер не просто гарним, а якимсь таємничим. І двері він відмикав так, наче виконував обряд. «Заходь», – сказав полковник, відчиняючи двері. «Отак я й живу». «Чудесно», – сказала дівчина. «Але тут страшенно холодно. У тебе ж відчинені вікна». «Зараз позачиняю». «Не треба. Хай будуть відчинені, якщо тобі так краще». Полковник поцілував її і відчув її довге, молоде, гнучке й туге тіло, коли дівчина пригорнулася до нього. Сам він був іще міцний і м'язистий, але тяжко покалічений. Цілуючи її, він ні про що не думав. Поцілунок був довгий. Вони стояли, пригорнувшись одне до одного, а з відчинених вікон, що виходили на великий канал, віяло холодом. «Ох!» – зітхнула дівчина. «Не охай! Нема чого!» «Ти одружишся зі мною, і в нас буде 5 синів?» «Так, так!» «А ти цього хочеш?» «Звичайно, хочу». «Тоді поцілуй мене ще раз, так, щоб гудзики на твоєму френчі зробили мені боляче. Тільки не дуже боляче». Отак вони стояли і цілувалися. «Річарде, я в усьому розчаровуюсь», – сказала вона. Сказала просто і відверто. А для полковника її слова прозвучали, мов, рапорт про котрийсь із 3 батальйонів, коли командир казав щиро, але найстрахітливішу правду. «Геть у всьому?» «Так». «Сердешна моя доню». Тепер у цьому слові не було іншого, прихованого змісту. Вона справді була його дочкою. Він ніжно любив її і жалів. «Усе одно причешись. Причешися, підмалюй губи, а потім підемо і добре повечеряємо», – додав він. «Але спершу скажи ще раз, що кохаєш мене, і знову притисни до мене свої гудзики». «Я люблю вас», – церемонно сказав полковник. А тоді прошепотів їй на вухо так тихо, як бувало шептав, коли до ворога лишалося всього 6-7 кроків, а сам він був молодим лейтенантом у дозорі. «Я люблю тільки тебе, моя найщиріша, моя єдина й остання любове». «Добре», – сказала вона і поцілувала його так міцно, що він відчув солонуватий присмак крові. «А гарно», – подумав він. «Тепер я причешуся і підмалюю губи, а ти дивись на мене». «Хочеш, я зачиню вікно?» «Ні», – заперечила вона. «Холод нам не завадить». «Кого ти любиш?» «Тебе», – сказала вона. «Хоч нам з тобою не дуже щастить, правда?» «Не знаю», – сказав полковник. «Швиденько при...»
під його ванну кімнату відгородили куток якоїсь зали, і вона здавалася полковникові швидше оборонною, ніж наступальною позицією. Вмиваючись, він поглянув у дзеркало, щоб стерти сліди губної помади, і побачив там своє обличчя. Ой, воно має такий вигляд, ніби його витисала з дерева чиясь байдужа рука, подумав він. Він почав розглядати глибокі шрами, що залишилися ще з тих часів, коли не вміли робити пластичних операцій. І ледве помітні сліди майстерних пластичних операцій після поранень у голову. Оце й усе, що я можу запропонувати вам як пику або фасад, подумав він. Ха, жалюгідний дарунок. Добре, що воно хоч засмагле. Це трохи приховує мою потворність. О, Боже, яка я потвора! Він не бачив, що очі в нього сірі, як лезо старої шаблі, а від кутиків очей розбігаються тоненькі сміхотливі зморщички, а зламаний ніс, як у гладіатора на стародавній скульптурі. Не бачив він і своїх добрих уст, що іноді бували жорстокими. «Хай тобі, чорт!» – сказав він зображенню в дзеркалі. «Жалюгідний ти, каліко!» «Ну що ж, вернімося до наших дам». А він зайшов до кімнати і зразу став молодим, як за часів своєї першої атаки. Вся його нікчемність лишилася у ванній кімнаті. «Так і треба», – подумав він. «Там її справжнє місце». «Де ж ви, сніги колишніх днів? Де ж ви, сніги минувшини?» Усе це в пісуарі. А дівчина, котру звали Рената, розчинила дверці високої шафи, де всередині були встановлені дзеркала. Вона почала розчісуватися. Розчісувалася вона не для того, щоб погизуватися своїм волоссям, чи щоб сподобатися полковникові, хоч і знала, що він це любить. Вона рвала, смикала його без найменшого жалю. А що воно було густе і непокірне, як у селянок чи великосвітських красунь, то їй важко було дати собі раду з гребінцем. «Вітер страшенно його скуйовдив», – сказала вона. «Ти мене ще любиш?» «Так. Можна я тобі допоможу?» «Ні, я завжди розчісуюся сама». «А ти не могла б повернутися боком?» «Ні. Воно для наших п'яти синів і ще для того, щоб тобі було куди покласти голову». «Я думав тільки про обличчя», – сказав полковник. «Дякую, що нагадала. Я став таким забудьком?» «І, мабуть, я занадто язиката». «Ні», – заперечив полковник. «В Америці підкладають такі штуки із дроту і губчастої гуми, як на сидіннях у танках. І ні за що не вгадаєш, скільки свого і скільки чужого, і що хтось не такий нахаба, як я». «А у нас так не роблять», – сказала вона, і гребінцем закинула назад уже розділене проділом волосся. Воно впало їй на щоки і розсипалося по шиї і плечах. «Ти любиш, коли воно гладенько зачесане?» «Ну, не таке вже воно і гладеньке, а зате з біса гарне». «Ну, я могла б підібрати його, якщо ти любиш гладенькі зачіски. Але я завжди гублю шпильки, та й не хочеться з ним марудитися». Голос у неї.
Не розумію, чому це досі не несуть портрета? За портрет велике спасибі, сказав полковник. І раптом додав по-генеральському. Та це все одно, що шкура дохлого коня. Прошу тебе, не будь такий нечемний, сказала дівчина. Сьогодні такі слова мене особливо вражають. Ну, я ненароком згадав жаргон свого брудного ремесла. Не треба. Краще обійми мене ніжно і міцно. Прошу тебе. Ремесло твоє зовсім не брудне. Це найдавніше і найкраще ремесло. Хоча ті, хто ним займаються, здебільшого нікчемні люди. Він щосили притис її до себе, намагаючись не завдати їй болю. І вона сказала, я б не хотіла, щоб ти був адвокатом чи священником, або чимось торгував. Мені подобається твоє ремесло, і я тебе люблю. Коли хочеш, шепни мені на вухо щось приємне. Полковник зашепотів, міцно пригортаючи її до серця, і в його схвильованому шепоті, ледь чутному, наче тихенький посвист собаці, звучала безнадія. Я шалено тебе люблю. Але ти ж мені водночас і дочка. Я ні за чим не жалкую. Бо ж місяць наш батько і наша мати. Ну, а тепер ходімо вечеряти. Він шепотів їй так тихенько, що той, хто не любить, ніколи б цього не почув. Гаразд, мовила дівчина. Ходімо. Але спершу поцілуй мене ще раз. Розділ 12. Вони сиділи за столиком у найдальшому кутку бару, де обидва фланги полковника були прикриті, а сам він займав безпечну позицію. Гран-маестро все врахував. Недарма ж він був колись добрим сержантом в одній з найкращих рот чудового піхотного полку. Він ніколи не посадив би свого полковника посеред зали, як сам ніколи не зайняв би невигідної оборонної позиції. «Омар!» – оголосив гран-маестро. Омар був пречудовий, майже вдвічі більше від звичайного, а його недоброзичливість геть уся виварилася. І тепер він здавався пам'ятником самому собі. Картину довершували вирячені очі і довгі чутливі щупальці, які повідомляли йому те, чого не бачили дурні очі. «О, він трохи нагадує Джорджі Паттона», – подумав полковник. Але Омар, мабуть, не плакав, коли був чимось зворушений. «А як ти гадаєш, він не твердий?» – спитав полковник у дівчини по-італійському. «Ні, ні», – запевнив їх гран-маестро, все ще тримаючи блюдо з Омаром. «Він зовсім не твердий. Просто він дуже великий. Ну, ви ж знаєте, які вони бувають?» «Гаразд», – сказав полковник. «Давайте його сюди». «А що ви питимете?» «Тобі чого, доню?» «Того, що й тобі». «Капріб'янка», – сказав полковник. «Сухе. І охолодіть його як слід». «Давно готове», – сказав гран-маестро. «От нам і весело», – сказала дівчина. «Нам знову весело і ні трішечки не сумно. А Омар причудовий, правда?» «Правда», – сказав полковник. «Та хай ті...»
«А ти коли-небудь кажеш неправду?» «Я брехав 4 рази. І щоразу, коли був стомлений до смерті». «Ну, хоч це, звичайно, не виправдання», – додав він. «Я часто брехала, коли була маленька. Ну, здебільшого вигадувала всілякі історії. Принаймні, так мені тепер здається. Але я ніколи не брехала задля користі». «А я брехав», – сказав полковник. 4 рази. «А ти став би генералом, якби не брехав?» «Якби я брехав, як інші, то мав би вже 3 генеральські зірки. «А ти був би щасливіший, якби мав оті 3 зірки?» «Ні», – сказав полковник, – «ані трохи». «Засунь у кишеню праву руку, ну, ту саму руку, і скажи, що ти відчуваєш». Полковник послухався. «Чудово», – сказав він. «Але, знаєш, я повинен повернути їх тобі». «Не треба, прошу тебе». «Не будемо зараз говорити про це». У ту хвилину їм подали омара. Омар був смачний, з якимось особливо пружним м'якушем і чудовими клешнями, не дуже худими і не дуже м'ясистими. «Омари відпасаються, коли місяць буває у повні», – сказав полковник. «Коли нема місяця, їх не варто й замовляти». «А я й не знала». «Ну, це, мабуть, тому, що в місячні ночі вони весь час їдять. А може, тоді більше їжі?» «Їх привозять до нас із берегів Далмації, правда ж?» «Правда», – підтвердив полковник. «Там у вас найбагатші на рибу місця. А може, краще сказати, в нас?» «Кажи», – вигукнула дівчина. «Ти не уявляєш собі, як іноді важливо щось висловити». «Так, але багато важливіше написати його на папері». «Ні», – заперечила дівчина, – «неправда. Папір нічого не вартий, якщо слова не йдуть від серця». «А що, коли в тебе немає серця? Або серце твоє підле?» «У тебе є серце. І воно зовсім не підле». «З якою радістю обміняв би я його на нове», – подумав полковник. «І чому з усіх моїх м'язів саме цей такий ненадійний?» Але вголос він нічого не сказав і засунув руку в кишеню. «На дотик вони чудові», – сказав він. «І ти в мене просто диво». «Дякую», – сказала вона. «Я згадуватиму це весь тиждень». «Тобі досить поглянути в дзеркало?» «Ой, я страхно люблю дивитися в дзеркало», – відповіла дівчина. «Фарбувати губи, облизувати їх, щоб помада лягла рівненько, розчісувати таку кучму волосся – ну хіба ж це життя для жінки чи для закоханої дівчини?» «Не дуже весело дивитися в дзеркало і марнувати час на жіночі хитрощі, коли тобі хочеться бути місяцем або якоюсь зіркою і жити зі своїм чоловіком та народити йому 5 синів. «Ну, тоді поберімось хоч зараз?» «Ні», – мовила вона, – «з цим у мене вже все вирішено, як і з дечим іншим».
«Зараз покуштую», – сказав полковник. Він відпив ковток. Вино було холодне і прозоре, як усі грецькі вина, але не терпке і таке приємне, духмяне, як шкіра Ренати. «Воно схоже на тебе». «А я знаю. Тому мені хотілося, щоб ти його покуштував». «Я п'ю», – сказав полковник, – «і вип'ю цілий келих». «Ти добрий». «Спасибі», – сказав полковник. «Я згадуватиму це цілий тиждень. І цілий тиждень намагатимусь бути добрим». Потім він гукнув гран-маестро. Той підійшов до них із змовницьким виглядом, зовсім забувши про свою виразку. «Ну, що там у вас іще є добренького?» – спитав полковник. «Треба подумати», – сказав гран-маестро. «А піду запитаю». «Ваш земляк сидить поруч, йому все чути». Він не схотів сісти десь далі в кутку. «Нічого», – сказав полковник. «Ми вже подбаємо, щоб йому було про що писати». «Він пише щоночі. Мені розповів мій товариш з того готелю». «Чудово», – сказав полковник. «Це свідчить про його старанність. Хай він навіть уже й геть виписався». «Усі ми старанні люди», – сказав гран-маестро. «Ага, тільки в іншому». «Я піду глянути, які в нас сьогодні м'ясні страви». «А вже ж, постарайтесь». «На те ж я й старанний». «Та ще й з біса статечний». Коли гран-маестро пішов, дівчина сказала: «Він приємний чоловік. Я рада, що він тебе любить». «Ми з ним добрі друзі», – відказав полковник. «Сподіваюся, в нього знайдеться для тебе добрий біфштекс». «Є один чудовий біфштекс», – повідомив гран-маестро, знову підійшовши до них. «Візьми його, доню. Мене весь час годують біфштексами в офіцерській їдальні. Хочеш з кров'ю?» «Так, будь ласка, з кров'ю». «З кров'ю», – звелів полковник. Як казав Джон, розмовляючи з офіціантом по-французькому, «сирий, синій», тобто по-простому недосмажений. «Отже, з кров'ю», – повторив гран-маестро. «А вам що, полковнику?» «Ескалоп у винній підливі і цвітну капусту з маслом. А коли знайдеться, то подайте ще артишок з кислою підливою». «А що тобі, доню, до м'яса?» «Картопляне пюре і звичайний салат». «Пам'ятай, що ти ростеш». «Так, але я не хочу рости занадто, або там, де не слід». «Ну, тоді, мабуть, усе», – сказав полковник. «А як із флягою Вальполічеллі?» «Ну, ми не тримаємо вина у флягах, адже у нас першорядний готель. Вино нам доставляють у пляшках». «О, я зовсім забув», – сказав полковник. «А пам'ятаєте, літр його коштував 30 чентезімі». «А пам'ятаєте, як ми на станціях шпурляли з вагонів порожніми флягами в жандармів?» «А повертаючися з грапи, покидали згори всі гранати, які в нас лишилися. І ті, хто бачив вибухи, подумали, що то австрійці прорвали фронт. Як ви перестали голитися, і ми носили чорні нашивки у вигляді язиків полум'я на сірих тужурках, а під тужуркою сірий светр».
ти вже пробач нам, доню. А у тебе нема фото тих років? Ні. Ми тоді не фотографувалися. Крім того разу з паном Данунціо. До того ж, більшості хлопців не повелося. Крім нас двох, сказав гран-маестро. Піду подивлюся, що там з біштексом. Полковник замислився. Тепер він знову був молодшим лейтенантом і їхав на ваговозі, весь у пелюзі. На обличчі його блищали тільки сіро-сталеві очі, повіки були червоні, запалені. «Три вузлових позиції», – пригадував він. «Масив граппи з асалоне і пертікою та висотою праворуч». «Ой, не пам'ятаю її назви». «Там я змужнів». Щоночі прокидався, облитий холодним потом. Мені все снилося, ніби я не зможу примусити своїх солдатів вилізти з машин. І краще б вони не вилазили. Ну і ремесло. У нашій армії, сказав він дівчині, жоден генерал, по суті, ніколи не воював. А для них це незвичне заняття. Тому вище начальство і не любить тих, хто воював. А генерали взагалі воюють? Воюють, поки вони капітани або лейтенанти. А потім це виглядало б якось по-дурному. Крім хіба тих випадків, коли армія відступає, тоді хоч не хоч доводиться битись. А тобі багато доводилось воювати? Я знаю, що багато, але скажи мені сам. Ну, цілком досить, щоб мудрі зарахували мене до дурнів. Розкажи. Коли я був іще хлопчаком, я бився проти Ервіна Роммеля на півдорозі між Кортіною і Грапою, де ми тоді утримували позиції. Він був іще капітаном, а я виконував обов'язки капітана, хоч і мав тільки чин молодшого лейтенанта. Ти знав його? Ні. Я познайомився з ним уже після війни, коли нам можна було поговорити. Він виявився приємною людиною і навіть сподобався мені. Ми разом ходили на лижах. А ти знав багато німців, які тобі подобалися? Багато. Та найбільше мені подобався Ернст Удет. Вони ж так підло поводилися. Так, а ми хіба завжди поводилися благородно? Я не можу ставитися до них терпимо, як ти. Вони вбили мого батька і спалили нашу віллу на Бренті. Мені вони ніколи не подобались. Особливо після того, як німецький офіцер у мене на очах стріляв з дробовика по голубах на площі Святого Марка. «Ну, я розумію тебе», – сказав полковник. «Але, будь ласка, доню, зрозумій і ти мене. Коли уб'єш так багато ворогів, можна дозволити собі деяку поблажливість». «А скільки ж ти вбив?» «Ну, 122, напевно. А може, ще більше?» «І сумління тебе не мучить?» «Ніколи». «І сни погані не сняться?» «Ні, погані ніколи. Але дивні інколи сняться. Після бою я завжди б'юся у вісні. Найчастіше бачу якусь місцевість. Адже для нашого брата головне – це рельєф».
У мене своє скромне розуміння честі, яка мені так само дорога, як і обом нам наше кохання. Одне неможливе без другого. Але ти міг би іноді робити мені якусь поступку? Я вже зробив одну, сказав полковник. Адже самоцвіти у мене в кишені. А з'явився гран-маестро з бівштексом, ескалопом і овочами. Їх приніс хлопчина з гладенько прилизаним волоссям. Він не вірив ні в Бога, ні в чорта, проте аж із шкури вилазив, щоб стати хорошим молодшим офіціантом. Його вже прийняли в члени ордену. Гран-маестро спритно розіклав їжу з повагою і до їжі, і до тих, хто її споживатиме. «Їжте на здоров'я», – сказав він. «Відкоркуємо цю пляшку вальполічелли», – звернувся він до хлопчини, який дивився на них очима недовірливого спаніеля. «А чим вам не до вподоби отой чолов'яга?» – спитав полковник, киваючи в бік свого рябого земляка, який жадібно уминав їжу. Його літня супутниця їла з манірністю провінціалки. «Ну, швидше, я б мав би вас про це запитати, а не ви мене». «А я ніколи досі його не бачив», – сказав полковник. «Але він псує мені апетит». «Він ставиться до мене зверхньо. Вперто не хоче говорити по-англійському, а по-італійському і двох слів не вміє зв'язати. Оглядає в місті геть усе, як радить путівник Бедекера. Їсть і п'є, що попало. О, жінка досить симпатична. Здається, вона його тітка, хоч я й не певен. Ну, ми цілком могли б без нього обійтися. А я теж так гадаю. Любісінько обійшлися б. А він про нас не розпитував? Запитав, хто ви такі? Ім'я графині він знає з путівника. Там зазначені палаци, що колись належали її родині. Ваше ім'я, ласкава пані, справило на нього величезне враження. Тому-то я вас і назвав. А як ви гадаєте, він опише нас у своїй книжці? А тож, він описує все підряд. Ну, нас варто було б описати в книжці, сказав полковник. «Ти доню не заперечуєш?» «Звичайно, ні», – сказала дівчина. «Тільки краще б її написав Данте». «А Данте щось давно не показується». «Розкажи мені про війну», – попросила дівчина. «Ну, таке, що мені можна знати». «Гаразд, усе, що хочеш». «Що за людина генерал Ейзенхауер?» «Втілення добропорядності. Ну, хоч я, можливо, і несправедливий до нього. Та ж він і не завжди сам собі хазяїн. Спритний політик, політичний генерал. Це він уміє». «А інші ваші полководці?» «Краще не говорімо про них. Вони досить говорять про себе в своїх мемуарах. Майже всі вони і справді скидаються на полководці і є членами ротарі-клубу, про який ти, напевне, ніколи не чула. Члени цього клубу носять емальований жетон із своїм ім'ям. Там штрафують, коли назвеш чиєсь прізвище. Ну, воювати їм, щоправда, не доводилось. Ніколи. А невже серед них немає добрих полководців? А як же? Є. Ось хоча б шкільний учитель Бредлі або блискавичний Джо. Він славний хлопець, дуже славний.